Де щастя? Де воно? Кругом питають люди, питають в місті й у селі, питають в розкошах і серед бруду, питають скрізь під сонцем на землі. Де щастя? Де воно? Питає старець хилий, питає юнак та дівчина в красі. Де щастя всім жадане й миле, за ним так спрагнені усі. І мову скрізь про щастя лише чути, і всяк його інакше поясня. Є безліч рад на світі, як його здобути, і кожна рада іншу обганя. Багатстві щастя бідний промовляє, здоров'ї щастя стверджує сліпий, у силі щастя хилий промовляє, щасливий той, хто дужий, хто міцний. Пригляньмося, хто у багатстві бачив свій ідеал щасливості й досяг багатства те, в кінці зітхнувши, признає, напевно, не в багатстві шлях, бо ось ні в чим недостатку я не маю, але чому душа моя тужить? Вона чогось знайпрагне і чекає, її ніщо ті розкоші усі. А молодий, що думав лиш про славу, і впевняв себе, що в славі щастя є, її посівши право чи неправо, в душі із сумом визнає, що слава – це більше нічого, як хвилинний гість, що душу обкрада. Не в славі, ні. До щастя є дорога, бо щастя прошумить, мов та гірська вода. В красі своїй я щастя напіткаю, вродлива дівчина все марить в тишині, а час іде, і врода відцвітає, лиш розчарування лишаючи одні. Спортсмен-юнак, що у здоров'ї й силі добачував лиш щастя скалічів. Сказати мусить в гіркому безсилі, в шуканні щастя, мабуть, я зблудив. Глянь, мати, діток, зрощує і мріє, в них моє щастя, все добро – час старості вони мене пригріють, при них мій схил, а діти виросли і розійшлись по світі, забули про матір і мати в самоті, сидить печальна в хаті недогрітій, сама одна в скорботнім почутті. Я думала, що щастя в дітях, де там, і сльози росять зморщене лице. О, щастя, сповнене секрету, скажіть, у чим заховано воно? Ти наче привид і біжить до тебе, дарма спрагнений щастям чоловік, у тобі чуючи незборену потребу, у марних пошуках його проходить вік. Так де ж воно правдиве та незмінне, якого прагнуть всі серця? Воно не тут, у світі зла, неправди, воно, о, люди, тільки у Христа. Так, у Христа лиш Він йому дарує, тому, хто щиро кається в гріхах, сердечні рани Він лікує і вічність з ним дає у небесах. Щасливий той, хто в роки молодіє, себе віддав для Господа Христа, залишив хто усі привички злії і Богові довірився сповна. Щасливий, хто спасений Богом, і хто дитям Господнім став, він з ним проходить всі дороги, в журбі чи в горі є Господь твій там. Все щастя в Бозі, у Христі єдинім, прийміть його ще поки час, бо завтра може пізно бути, він скаже: «Я не знаю вас». Амінь.